Сьогодні у нас з вами знову зустріч, яка буде присвячена нашим підручникам. І сьогодні ми поговоримо про роль підручників в формуванні компетенцій стопового навчання за оновленою програмою. Ви всі в курсі, всі знаєте, всі чули, що на сьогоднішній день дуже багато постає питань з приводу, а чи потрібен підручник в школі, навіщо він потрібен, ну і так далі. Ну, може, з інших предметів він і не зовсім буде потрібен, а на мій погляд, в нашому предметі без підручника вчителю все-таки буде трошечки важкувато. Давайте подивимось з вами, що ж таке підручник. Взагалі вважається, що підручник – це книжка, у якій системно викладено інформацію з певної галузі знань, і яку використовують в системі освіти на різних рівнях, а також для самостійного навчання. Я хочу ще раз якраз підкреслити це речення для самостійного навчання. Ну і підручник – це один із різновидів навчального видання. Отже, запам'ятуємо, для самостійного навчання це раз, те, для чого перш за все потрібен наш підручник. На сьогоднішній день дуже популярним стало слово компетентності, компетентності в освіті. Що це все таке? Ну, нагадаю, це ті необхідні всім громадянам можливості для можливості працевлаштування, для розвитку активного громадського життя, взагалі для життя. Тобто це те, без чого людина не може жити, це той рівень знань і вмінь, які потрібні будуть людині в житті. Ну і наш предмет якраз один із самих головних, який формує ці компетентності. От почати нашу розмову я хотіла би якраз з таких от цікавих слів. Те, що я чую, я забуваю. Те, що я бачу, чую, я трохи пам'ятаю. Те, що я чую, бачу, обговорюю, я починаю розуміти. Коли я чую, бачу, обговорюю, роблю, я набуваю знань і навичок. Коли передаю знання іншим, я стаю майстром. І от якраз в цих словах роль нашого підручника дуже велика у формуванні отих самих компетенцій. Нашою державою, Міністерством освіти були розроблені основні такі види компетентності за державним стандартом базової і повної загальної середньої освіти. Це громадянська компетентність, загальнокультурна компетентність, здоров'язбережувальна компетентність, інформаційно-комунікаційна компетентність, комунікативна компетентність. Хотілося б задати вам питання. Скажіть, будь ласка, яку з цих компетентностей ми не формуємо на наших уроках? Мабуть, немає жодного предмету, де б усі ці компетентності ми не формували майже на кожному уроці. Ще до компетентності відносяться міжпредметна естетична компетентність. А естетична грамотність для нас це взагалі одне із самих головних. Міжпредметна компетентність, предметна галузева, предметна мистецька, проєктно-технологічна компетентність, соціальна компетентність. Отже, от в світі оцих компетентностей, як може допомогти наш підручник в реалізації нашої оновленої програми? Ви всі, от зараз перед вами я ще раз хочу вам показати наших два підручника, які вийшли у видавництві «Ранок». Ви бачите підручник для учнів 8 класу і підручник для учнів 9 класу. Дуже багато під час складання програми поставало дуже багато питань у вчителів, а як же тепер з підручниками, як буде з підручниками, тому що вчителі відправлені у вільне плавання, вчителі можуть самі собі обирати разом з учнями проекти, які діти будуть виготовляти, обирати за якою технологією, і жодний підручник на сьогоднішній день не може задовольнити жодного творчого вчителя або учня.
Звісно, поки що немає такого підручника, який би мав можливість задовольнити всі ваші потреби. Але наші підручники мають можливість якнайбільше допомогти вам в цій справі. Чому? Давайте зараз подивимось, які можливості надають наші підручники в опануванні нової програми, оновленої програми і формуванні тих самих компетентностей. Давайте подивимось на зміст підручника 8 класу. Ну, хто знає, той знає, а хто не знає, тим нагадаю, що у нас тут розглядаються елементи матеріалознавства. Далі у нас іде цілий розділ, присвячений виготовленню швейних виробів, мається на увазі поясних виробів. Далі йдуть основи проєктної діяльності, основи проєктування, технології побутової діяльності. Це перший розділ. І другий блок такий, який присвячений технології виготовлення виробів інтер'єрного призначення. Також з основами матеріалознавства, дизайном, основами проєктування і так далі. Окрім всього іншого, в кінці підручника у нас іде 4 додатки. Отже, дивимось. За допомогою підручника ми можемо з дітьми робити що? В даному випадку, за підручником 8 класу, ми можемо з вами виготовляти швейні вироби. Причому в даному випадку не тільки поясні швейні вироби, а багато всяких різних інших. Чому? Тому що ми даємо багато різних способів обробки, які є види швів, як вони обробляються, різні види застібок, як їх вставляти, яку застібку, яким способом, різні способи обробки верхніх зрізів, обробка нижніх зрізів, обробка взагалі зрізів. Тобто навіть якісь окремі моменти уроку наш підручник може бути корисним, але не обов'язково для учнів 8 класу на даному етапі. Це може бути навіть і 6 клас, і 7 клас, якщо потрібно учню показати, як виконується той чи інший шов, або показати, як заправляється швейна машина. Ми намагалися показати різні варіанти заправляння швейної машини, тому що не знаємо, які швейні машини в кого є. Навіть дали можливість навчитися заправляти машиною і з горизонтальним човником, і з вертикальним. Тобто, якщо вам потрібно навчити дитину, то за тією кількістю фотографій, що представлено в нашому підручнику, думаю, що дитина дуже добре самостійно справиться з виконанням цієї роботи. Далі у нас іде розділ «Дизайн предметного середовища». Ну, достатньо цікава тема, але в даному випадку вона була і достатньо складною, тому що дизайн предметного середовища вмістити в таку невеличку кількість годин було дуже важко. Тому за програмою, якщо ви пам'ятаєте, за тією програмою, що була, залишались нерозкритими такі деякі достатньо цікаві моменти. Знов-таки ж, предметне середовище – це ті вироби, які будуть нас оточувати в інтер'єрі. А їх може бути безліч, вони можуть бути абсолютно різними. Ви знаєте, що це можуть бути серветки з катертини, це можуть бути картини, це можуть бути столи, навіть стільці і так далі. Вони можуть виготовлятися з різних матеріалів, різними технологіями, тому дуже важко було сформулювати і чітко представити даний розділ. Але ми пішли по шляху надати як можна більше інформації про ті нескладні вироби, які ви, діти, могли виготовляти на уроках трудового навчання. Тому там і розглядається, є і варіанти, і тапіарі, і фелтінга, і декорування тканини, розпису по тканині і так далі. Тобто навіть деякі параграфи дають можливість учням показати, наприклад, а що таке топіарій, як він виглядає, з яких матеріалів він виготовляється, а які можна зробити годинники власноруч, навіть із самих несподіваних матеріалів, які знаходяться у вас під рукою.
Ну, я вам вже розповідала про розділ, присвячений пошиттю швейних виробів. Хто був на попередніх вебінарах, ті вже знають, що ми намагалися найбільш цікаво представити інформацію і з конструювання, і з моделювання, і з розкрою спідниць в даному випадку, і з її пошиття. Ще раз хочу сказати, що навіть пошиття ми подавали дуже детально, з великою кількістю фотографій, зображень. Всі ці фотографії наші авторські, не скопійовані з інтернету, і робили, прописували так, щоб навіть слабкій дитині було все зрозуміло. Ну, хочу сказати, що на практиці знаю, що учні 7 класу в мене самостійно можуть побудувати креслення спідниці за тією табличкою, що ми подали. І знов-таки до технології виготовлення виробів інтер'єрного призначення повернусь. Я вже вам розповідала про те, що ми подавали чи під тим, чи під іншим приводом різні способи виготовлення виробів інтер'єрного призначення. Якраз ви зараз бачите скріншоти сторінок, присвячених і розпису по тканині, і печворку, і фелтінгу, валянню. І топіарію. Ну, це такі невеличкі фотографії сторінок підручника, але вони дають можливість нам все-таки використовувати підручник на уроках. Мова не йде про те, що роздати підручник дітям, і нехай вони йдуть додому. Іноді потрібно і роздати підручник, і нехай підручник лежить у дітях вдома. А іноді може потрібно просто роздавати на уроках і працювати за підручником на уроках. Адже для вас не секрет, і ви всі як фахівці знаєте, що різні діти працюють абсолютно з різною швидкістю. Якісь працюють, схватують швидше, якісь більш повільно. І якраз підручник допоможе тим дітям, які можуть працювати самостійно, працювати за підручником, а ви зможете приділити увагу більш слабким учням. Додатки. Додатки. Я вже вам розповідала, хто був присутній на попередніх вебінарах, що додатки наші були розраховані таким чином, щоб вони були цікаві і хлопчикам, і дівчаткам. Тому що на сьогоднішній день одна із самих великих проблем в нашій школі – це поділ класів на групи хлопчиків і дівчаток. Більшість класів не поділяються, і вчителі вимушені придумувати вироби, які були цікаві і хлопчикам, і дівчаткам. З досвіду знаю, що бігати між майстернями дуже важко, тому краще зосереджувати роботу так, щоб хлопці і дівчата працювали разом над виготовленням якихось певних виробів, які були цікаві для них всіх. Ну от ми знайшли такі вироби. Може, у вас в вашому арсеналі є ще більш цікаві вироби. Ми запропонували плетені вироби з плетенням з паперової лози. Аналогічно можна плести і з лози, якщо вона є в наявності, але на сьогоднішній день заготівля лози – це такий доволі непростий процес, а папір завжди є під рукою, тому заготувати паперову лозу – це дуже легко, дуже просто, і, в принципі, дітям подобається цей процес, а кошики, виготовлені з паперової лози, пофарбовані, дуже рідко можна відрізнити від справжніх кошиків, що виготовлені із справжньої лози. І така робота цікава і хлопчикам, і дівчатам. Далі наступний додаток у нас був присвячений технології виготовлення макраме. Ми дали таке цікаве підвісне крісло плетене з макраме. Чим цікава ця робота? Що вона може виконуватись в парах хлопчик-дівчинка, наприклад, тому що тут є дерев'яні заготовочки, в яких потрібно сверлити отвори, кріпити і так далі. Це можуть виконувати хлопці, а дівчата можуть вже виконувати плетення. Хоча хлопцям плетення
буде теж цікаво. Всі ви прекрасно знаєте, що першими, хто почав придумав плетення, це були чоловіки, які плели рибацькі сітки. Тож це в них закладено фізіологічно. Отже, можу пропонувати хлопцям і такий варіант, як плетення. Далі у нас йде додаток, присвячений саме технології виготовлення топіарів. Причому ми не брали нічого такого складного, а топіарі з серветок, з паперу. Те, що завжди є під рукою, те, що буде економічно вигідним, а результат буде достатньо цікавим. Розписано, показано на фотографіях, доступно, і будь-хто зможе зробити такі цікаві речі, які можуть бути використані і як для прикрашання інтернету, так і для в якості подарунка своїм ближнім. Ну і останній додаток, який ми подали, це виготовлення виробів техніки кіносайга. Це безшовна аплікація, яка виконується на пінопласті. Для цього достатньо тільки мати шматок пінопласту, тканину і канцелярський ніж, ну і заготовлений малюнок. Також цю роботу великолепно виконують хлопці, дуже добре справляються з нею дівчата, роботи виходять достатньо красиві. Отже, цими роботами можуть справлятися і хлопчики, і дівчата. І давайте з вами підсумуємо. У нас виходить, що в підручнику 8 класу ми з вами знайдемо інформацію про пошиття швейних виробів. Це раз. Ми знайдемо з вами інформацію про проєктну діяльність. Це два. Ми знайдемо з вами інформацію про виготовлення виробів інтер'єрного призначення, топіарі, кіносайга, макраме, плетення з паперової лози. Ну і окрім всього іншого, у нас залишилося в програмі в кожному класі розділ 2, присвячений основам побутової діяльності, які якраз в підручнику є, і подані достатньо цікаво, з великою кількістю візуального ряду, фотографіями. Так що от ми бачимо, що вже шість різних проєктів, тільки за одним підручником ви можете з дітьми виготовляти. Не обов'язково це будуть проєкти тільки в 8 класі. Ще раз хочу підкреслити, що це можуть бути проєкти і в 6-му, якісь елементи застосовані, і в 7-му, і в 8-му класі. А може для когось інформація буде цікава навіть і в 9-му класі, там, де будуть виготовляти проєкти суспільно значущі. Підручник 9 класу. Ну, так сталося, що він видавався на зломі зміни програми, але вже не можна було зупинити процес підручника, який був запущений, який вже закінчував своє створення. Він вже створювався, він вже був майже створений, не можна було зупинити цей процес. Тому ми вирішили, що ми змінювати нічого не будемо з того, що заплановано, тим більше, що дуже багато цікавих матеріалів ми можемо знов-таки в підручнику для учнів 9 класу почерпнути. Перш за все, що це? Це в'язання спицями. У нас дуже багато проєктів є, які можуть виконуватись саме технікою в'язання спицями. Хочу зупинитися ще на тому, що всі фотографії, подані з в'язання спицями, процесу в'язання спицями, всі фотографії знов-таки авторські, і в жодному посібнику ви не знайдете настільки детальної візуалізації набирання петель, в'язання лицьових, виворітних і так далі. Тому що ми кожен поворотом пальцем, руки фотографували, описували так, щоб було якнайзрозуміліше. Отже, ви зараз бачите на слайді якраз от такі цікаві таблички. Дякуючи
фахівцям видавництва вдалося таблиці, які були розраховані на 2-3-4 сторінки, умістити всю інформацію на одній сторінці, що дуже важливо під час того, коли діти навчаються чомусь. Ви бачите, що процес набирання петель першого ряду весь поданий на одній сторінці, хоча фотографій 9, 10, 1, 11 фотографій. 11 фотографій з супроводжуючим текстом, це чималий об'єм, але вдалося помістити його на одній сторінці. Так само, як і в'язання лицьових, виворітних петель і так далі. Навіть в'язання по схемі, за схемою ми подавали всі також авторські фотографії, так, щоб дітей перш за все навчити користуватися схемами. Ми з вами всі знаємо, що дуже важливо навчити дітей читати схеми, користуватися схемою і в'язати за схемою. Якщо дитина вміє набирати петлі першого ряду, якщо дитина вміє в'язати лицьові і виворотні петлі, якщо дитина вміє прочитати схему, то дитина вже може дуже багато виробів зв'язати, виготовити, і це велика для них перспектива. Ну, а так, щоб було їм цікаво, ми їм запропонували ще і різні види оздоблення. Ми добирали для дітей схеми для в'язання, такі, які були от саме на основі лицевих і виворотних петель. От ви бачите, зараз представлені схеми на слайді для в'язання узорів нитками одного кольору і нитками з різних кольорів. Вони якраз показані на основі петель лицьових і виворітних. Ми не давали ніяких інших елементів, просто показали, що за допомогою уміння вив'язувати тільки лицеві і тільки виворітні петлі можна придумати і зв'язати безліч всяких різних цікавих в'язок, не схожих одну на одну. А якщо ще комбінувати нитки різного кольору, то можуть бути взагалі, получитися дуже цікаві в'язки. Я думаю, що ви всі погодитесь, шановні мої колеги, що цей матеріал сміливо можна використовувати на уроках, коли перед дітьми постає питання проєктування виробу, який вони хочуть виготовити, технологію в'язання спицями. Що наш підручник буде як находка для них, і вони дуже легко зможуть розібратися в усьому, і він їм допоможе саме в цьому процесі проєктування. Адже зрозуміло, що для того, щоб спроєктувати виріб, для того, щоб виготовити спроєктований виріб, потрібно віднайти багато інформації. В інтернеті інформація розкидана, і можна її по маленьким таким елементикам відшукувати, а в підручнику вона подана вся одразу. І можна, звісно, користуватися інтернетом, але от якраз підручник буде незамінним в даному випадку у проєктуванні виробів. Ми ще повернемось до цього, до проєктування в'язаних виробів, тому що у нас ще є додатки. Ну і як у 8 класі, наш підручник 9 класу містить також два блоки. Один блок умовно був призначений для дівчат, я кажу, що умовно. Другий блок умовно для класів, які не поділяються на групи хлопчиків і дівчат. А саме це блок присвячений технології виготовлення виробів у етнічному стилі. За програмою ми тоді мали писати про велику кількість етнічних стилів, які ми так коротко описали, але все-таки більш детально ми вирішили зупинитися на наших національних виробах, виготовлених в етнічному стилі. Ви бачите, що була присвячена ціла розгортка нашим українським писанкам. Дуже цікава інформація, яка може бути цікава не тільки для учнів, а й для їх батьків. Ми розглядали майже всі вироби, які можуть бути виготовлені в етнічному стилі, які притаманні саме українському етнічному стилю.
давали їх перелік і навіть давали ті матеріали, ті інструменти, які необхідні для того, щоб виготовити ці вироби. Думаю, що це буде для вас цікаво. От якраз ми бачимо такі таблички добору інструментів та матеріалів для оздоблення виробів, виготовлених в етнічному стилі. От ця табличечка може бути дуже корисною для ваших учнів, навіть на тому етапі, коли вони придумують, який виріб їм виготовити, що вони будуть проєктувати, якою технологією, які інструменти добирати, які вони потрібні, які матеріали. От ці табличечки будуть вам дуже корисні і сподіваюся, що нагоді не тільки вам, а і вашим учням. Знов-таки, це в нас вже як склалося традицією, до підручника ми дали додатки. Знов-таки, ми орієнтувалися на ті додатки, які будуть корисними і для дівчат, і для хлопців. У нас тут є і додаток знов-таки з виготовлення виробів з паперової лози. Все-таки ми залишаємо. Чому? Тому що плетення виробів – традиційний вид мистецтва для нашого народу. Тому залишаємо все-таки такі вироби. Знову дали невеличкий такий варіант макраме. Мені здається, що у нас фотографії попали зовсім не ті трошечки. Дали виготовлення дідуха. Це якраз той елемент, той атрибут, який супроводжує святвечір і в кожній українській хаті на святвечір він має стояти в такому червоному куті. І перший, мабуть, підручник, який присвятив сторінки виготовленню саме дідуха. Дали виготовлення краватичок таких невеличких, метеликів, які можна виготовити, оздобити вишивкою. Все-таки трошечки зупинились для дівчат, щоб дівчата мали можливість для себе щось виготовити або для своїх хлопців. Такі цікаві додатки ще у нас там були, перепрошую, підемо назад. Ще у нас, я пам'ятаю, були плетення браслетів двома способами з бісеру. І ще були додатки, присвячені в'язанню. Чому ми дали додатки в'язання? Тому що виріб, який учні повинні спроєктувати і виготовити, має бути невеличким. І придумати, який це має бути саме виріб, дитині іноді дуже складно. Тому ми пішли на допомогу і придумали таких два вироби, в'язаних спицями. На жаль, тут немає цих фотографій. Щось на ту фотографію, мабуть, слайд поставило. Ми дали можливість дитині ознайомитись з виготовленням чохла на чашку, на горнятко. Це нескладний виріб, який вони можуть дуже легко і дуже швидко зв'язати. І дали ми ще виріб в'язання чохла для телефона, який також можна виготовити достатньо швидко. Отже, у нас виходить, що в підручнику 9 класу у нас чи 5, чи 6 додатків. У нас йде великий матеріал, присвячений в'язанню спицями. А якщо підсумувати підручники 8 класу, то у нас подається, я спеціально перерахувала, 11 різних технологій і безліч виробів для проєктування за новою програмою. І тепер ми з вами можемо зробити висновок, що два підручника можуть бути нам у нагоді для викладання навіть не в одному, не в двох, а і в трьох, і в чотирьох класах. Тому сподіваюся, що ви не відкладете підручники десь на якусь полицю, а будете активно використовувати їх на своїх уроках. Чому це дуже важливо? Ви бачили, що ми в підручниках подавали багато матеріалу у вигляді таблиць, послідовності виготовлення,
Якщо дитину навчити працювати за послідовністю, тобто створити таку систему, що прочитав, зробив, прочитав, зробив, тоді у вас відпадає дуже багато проблем на уроці. Дитина краще навчається, вона відкриває свої чакри для сприйняття нового матеріалу і дуже легко в подальшому буде справлятись, якщо ми навчимо працювати саме за послідовністю. Тому не кладіть наші підручники на полицю, користуйтесь їм, нехай вони приносять вам задоволення. Зараз з задоволенням відповім на всі ваші запитання, які є у вас. Зустрічалася з багатьома вчителями. Всім дякую за позитивний відгук про наші підручники. Ми намагалися створити саме такий підручник, який був би цікавим для учнів і полегшив би роботу вчителеві. Ну, я бачу, що тут пішли у нас питання про Олімпіаду, хоча сьогодні ми все-таки присвячуємо роботу нашу зустріч саме підручникам. А от, до речі, для підготовки дітей до Олімпіади підручники будуть просто як замечательна така підпорочка. Чому? Тому що термінологія, послідовність, що за чим, навіть основи проєктування, як, які послідовності все це робиться, якщо дитина буде читати це в підручнику, буде володіти цією інформацією, то на Олімпіаді успіх буде гарантований. Хоча все-таки важливо, щоб дитина не тільки знала, а й уміла. Тому і на Олімпіадах, як правило, на практичні роботи відводиться набагато більше балів, аніж на теоретичні питання. Хоча без теорії все-таки ми теж нікуди. Жодний проєкт без якихось теоретичних знань ми виконати не зможемо, і дитина тим більше. Тому якийсь необхідний теоретичний матеріал діти повинні знати, володіти саме для того, щоб вони мали можливість виконати свої проєкти. Так, подивимось, що там, як посмотреш, які тут питання були, бо я не читала. Зараз спробую відповісти на ваші питання. Ага, понятно. Добре. Зараз спробую, якщо у вас тут є питання, то я спробую відповісти на ваше питання. Пишіть, задавайте. Ну, до речі, диктанти, да, от я бачу диктанти. Диктанти дуже класний спосіб перевірити знання учнів і достатньо швидко і у всіх одразу. Задавати питання, учні ставлять плюсики, мінусики, самі рахують, самі підводять підсумки, дуже легко, дуже швидко. Це класна тема. Трішні. Диктанти пішла. Була історія, так? Зараз. Шановні колеги, пишіть питання, якщо вони у вас виникли, то зараз у вас якраз є можливість отримати відповіді на них. У нас була історія зараз, мабуть.
Приємно, що у нас багато вчителів небайдужих до нашого сьогодення. І такі, да, наші підручники можна використовувати за оновленою програмою. Головне було бажання. Відповідь Новицькій Вікторії Анатоліївні. Якщо ви зараз з нами, за новою програмою у нас немає вже модулів. У нас учні проєктують вироби і йдуть проєкти. П'ятих і шостих класах діти мають спроєктувати від 6 до 10 виробів, проєктів виготовити. В сьомих, восьмих 4-6. Тому підручники ми можемо використовувати вибірково, хоча деякі підручники можуть бути корисними на протязі і всього року. Проблема поділу на групи є, вона дуже величезна, вона є у всіх, хто стикається з цією проблемою. Ну, я, наприклад, з колегою домовилася, і ми за свої гроші ділимо клас. Ну, якось так виходить. Що урок пишуть на одного вчителя, а викладаємо вдвох. Знаємо, що... але дітям від цього тільки краще. Виграють діти, як ви знаєте, у нас на сьогоднішній день дітоцентризм. Ось ми і відповідно до дітоцентризму і працюємо. Хочу вам сказати, що от читаю знов-таки і хочу зупинитися, піти на початок нашого вебінару на формування компетентностей. І думаю, що ви зрозуміли, що я мала на увазі, коли розповідала про ті технології, які розміщені в наших підручниках, що той матеріал, який поданий для викладання цих технологій, в якому вигляді він поданий, якраз він і дає можливість сформувати всі ті компетенції, які закладені Міністерством освіти. Підручник 9 класу дійсно не такий, як всі на сьогоднішній день. Він розроблений такий, як, ну, такий наближений до європейського стандарту. Сподіваюся, що ви всі отримали підручники в целофанових обгортках, бо знаю, що була в Житомирі, а в Житомирі роздали без них. Мабуть, обгорточки від підручника пішли кудись наліво, до вчителів і учнів вони не дійшли. То поцікавтесь в своїх бібліотеках, де обгорточки, тому що до кожного підручника йшла обгорточка для того, щоб його зберегти як можна довше. Знов-таки, шановні вчителі, ви пишете про модулі. Або це помилка, ви помилково написали, або ви не в курсі. Модулів у нас вже немає. Будь ласка, поцікавтеся в своїх методистів новою оновленою програмою. Вона у нас змінилася повністю, докорінно. Тому поки ще не пізно змінити щось в своїй роботі. Будь ласка, поцікавтесь. На жаль, можливості поліграфії обмежені. Підручник дійсно красивий, фотографії дійсно класні, але оце, що, якщо ви зайдете на сайт Інтерактив Ранок і побачите підручник в електронному вигляді, ви побачите, який він дійсно гарний, який він дійсно красивий. Ну, не завжди є можливість поліграфії надати таку можливість, щоб от прямо вау, було так гарно і класно, як у верстки. Техніка кіносайга дійсно вона цікава і хлопчикам, і дівчаткам. У мене в минулому році був 9 клас, який не поділявся на хлопчиків і дівчат. Дуже довго думала, що ж їм таке дати. І от техніка кіносайгу зацікавила і хлопчиків, і дівчат, і навіть такі от явлені
балбесики все одно сиділи і робили, виконували роботу. Ще, може, для вас буде цікаво, що можна дати разом і хлопчикам, і дівчатам таку техніку, як ниткова графіка. Тільки дівчатам давати на папері, а хлопчикам із вбиванням цвяхів. Ви знаєте, що якщо там вбити цвяхи по контуру малюнка, а потім натягувати між нитками, і от виходить така красива, чудова ниткова графіка. Тобто це от якраз та техніка, що може бути одночасно використана і хлопчиками, і дівчатами. Тільки дівчата можуть її виконувати на тканині, фетрі, картоні, а хлопці на фанері. І причому все це можна робити в звичайному класі. Ну, їм достатньо мати цвяхи, фаніру і молоток, і все. За схемами так найпрактичніше працювати з учнями. Надії Михайлівні. Для Надії Сливчук, Надії Михайлівни, про питання олімпіадних завдань, що базуються на виготовленні швейних виробів. Хочу сказати, що в цьому році питання будуть направлені на проєктування якихось виробів. Не обов'язково вони будуть швейними. Читайте на Фейсбуці, заходьте в групу Трудове, і там ви. Чи будуть випущені нові підручники для 8-9 класів? Поки що не можу вам сказати. Можу вам тільки сказати, що на сьогоднішній день ми активно працюємо над підручником 5 класу за оновленою програмою, де буде розміщена вся інформація, абсолютно практично всі проєкти, передбачені програмою для хлопчиків і для дівчат. І практично всі технології передбачені програмою і для хлопчиків, і для дівчат. Тобто підручник буде універсальний, тому що він буде містити інформацію і для хлопчиків, і для дівчат. Як ефективно, от задають питання, як ефективно використати матеріали підручників при виконанні практичних робіт, коли всього одна навчальна година? А як ви без підручника робите це? Ви на пальцях показуєте дітям чи як? Ми, пам'ятаєте, ми починали нашу бесіду з того, що краще один раз побачити. От якщо дитина перед собою має фотографію, має послідовність, опис і вміє думати, то дитина швидше виконує роботу. Ну, звісно, треба її планувати. На сьогоднішній день, от якраз оновлена програма дає можливість вам спланувати роботу учнів так, щоб їх проекти були розраховані на якусь певну кількість часу. Не потрібно брати просто якісь глобальні проекти, а брати таку роботу, яка б дуже легко, дуже швидко учням би виконувалась би під час 45 хвилин. Електронні версії підручників є. Будь ласка, заходьте на сайт Інтерактив Ранок і ви сміливо зможете закачати собі підручник. Тому питання це да, знята електронна версія є. Будь ласка, заходьте до підручника 8 класу і до підручника 9 класу. Є не тільки електронна версія, а і є ще додаткові матеріали, які знов-таки розміщені на сайті Інтерактив Ранок. В 8 класі є відео пошиття спідниці. Відео, я вже колись про це казала, повторю ще раз, хто не чув. Відео дуже коротенькі, присвячені абсолютно всьому процесу пошиття швейного виробу від самого початку до самого кінця. Можна їх зупинити, перелистати, знову повторити, ну, як виступати як з відео. Є тестові завдання. Ми принципово тести не розміщали в підручниках.
Тому що тести передбачають визначення правильної відповіді одразу. Ми не хочемо, щоб діти малювали в підручниках, тому всі тести і по 8 класу, і по 9 класу ви знайдете на сайті Інтерактив Ранок. В підручниках ви знайдете, як знайти цей сайт, як зайти, і там можна зареєструватися як учням, так і вчителям, і виконувати роботу як і учні, так і вчителі. Вчителі можуть брати для себе цікаву додаткову інформацію. Ми були дуже сильно обмежені в розмірі підручника, тому було дуже багато матеріалів, які хотіли би подати. Ну, тому те, що не ввійшло в підручник, пішло на сайт. На сайті на електронну версію. Ну, на сьогоднішній день Олімпіади не тільки ж по швейному. Якщо ви в курсі, то творча робота в минулому році, в цьому році буде присвячена кулінарії. Будемо готувати. Для плетення можна брати і газети, і звичайні оборотки офісного паперу. Якраз чим чудово, можна не брати новий папір, а взяти оборотки іншу сторону, нарізати на смужечки і скручувати трубочки. Дуже легко все це робиться. Та тут вам вже відповіли. Так. Розкажіть, будь ласка, про свої новинки. Що буде, крім підручника? Ой, дуже важко про новинки. Поки що ми активно працюємо над підручником, збираємо матеріал. Через кілька днів сподіваємось, що він вже якось буде в нас вималюється і піде на комісію. Це буде безпрецедентно такий підручник нового покоління. Але ми не хотіли, щоб він у нас перетворився на навчальний посібник, тому що дуже легко підручник може стати навчальним посібником. Тому ми і даємо певний теоретичний матеріал у вигляді технології виготовлення виробів. Ми вивели окремим блоком ту інформацію, вже наперед вам розповідаю, може щось зміниться, але поки що так. Ту інформацію, яка йде загальною для всіх проєктів, а саме матеріалознавство, види матеріалів конструкційних, розмічання, види з'єднання, ну і так далі. От такі от матеріали, які загальні, спільні для всіх, щоб не повторювати їх постійно в кожному проєкті, щоб діти не читали одне і те саме. Ми вивели їх на початок підручника. Підручник буде побудований абсолютно по-іншому, не так, як всі. Всі проєкти, тільки хочу вам наперед сказати, що це не проєкти, це приклади послідовності виготовлення виробів, щоб учні орієнтувалися, що в якій послідовності, як виготовляється, на що звернути увагу. Це тільки приклад, тому що проєктування передбачає в собі виготовлення чогось нового, а не тиражування того, що ви взяли з комп'ютера. Я часто бачу в інтернеті, навіть на сайті ТВ, наші творчі вчителі виставляють фотографії робіт учнів, які схожі один на одний. Скажіть, будь ласка, якщо вироби схожі один на одне, чи може це бути проєктуванням? Або якщо вироби схожі один на одне, але виготовлені з різної тканини. Це також буде мало схоже на проєктування. Це більше буде походити на тиражування. Проєктування, ще раз хочу вам сказати, що це створення чогось нового. Тому ми в підручнику даємо тільки приклади, технологію виготовлення, де учні зможуть ознайомитись, які послідовності, які інструменти, які особливості. А виготовляти і проєктувати вже будуть свої. Для того, щоб їм легко було зорієнтуватися, ми саме для учнів 5 класу дали приклад, в якій послідовності відбувається проєктування на прикладі виготовлення підставки під гаряче.
Отже, учні зможуть подивитися, які питання потрібно дати відповідь, на які питання для себе особисто, що на якому етапі треба робити. І це буде для них як підказочка. Ну і для нас також. Такі наші плани. Щодо підручників для 10-11 класів, поки що не знаю, що там буде нового. Знаю, що одна авторська група займається ними. Да. Чи можна вам надсилати свої рекомендації щодо певного уроку за підручником? Так, із задоволенням ми розглянемо всі ваші побажання, всі ваші рекомендації. Можете надсилати на адресу, що ви бачите зараз на екрані. Ми готові до співпраці, і нам взагалі дуже цікаво дізнатися, ну, може, щось було б варто змінити. Відношення до предмету змінюється нами самими. Якщо поставити на себе як вчителя з великої літери і свій предмет, то відношення буде таким самим. Щодо придбання підручників, будь ласка, звертайтесь знов-таки, от ви бачите, Шахова Інна Григорівна, до неї. Плакати для підручників поки що не готова вам дати відповідь на це питання. Так, ви можете до технології додавати. А, стоп. Львова Лариса Олександрівна, ви не можете змінювати технології, ви можете змінювати вироби за новою програмою. Перелік програм поданий орієнтовний. Перелік виробів поданий орієнтовний. Тобто вироби ви можете додавати, а от технології ви змінювати не можете. Хоча ви можете додавати технологію як додаткову. Є основна технологія, наприклад, писанкарства, а додаткова технологія PayPart в даному випадку може бути будь-яка. Ну, наприклад, для оздоблення виробу. Я вважаю, що за трудовим навчанням велике майбутнє, тому що єдиний предмет, який формує всі компетенції в наших дітей. Учні також можуть користуватися електронною версією підручника. Багато учнів не носять підручники, а носять планшети. І за планшетом працюють отлично. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.